діти, народжені за допомогою сурогатної матері, у зірковому світі уже нікого не дивують. Комусь відмовила природа, в когось немає часу через постійні зйомки, а хтось просто боїться зіпсувати фігуру. Хто і чому з зіркових батьків виховує сурогатних дітей? Ніколь Кідман. У шлюбі з Томом Крузом актриса Ніколь Кідман дітей мати не могла, але дуже хотіла. Тому усиновила двох малюків. Коли вийшла заміж вдруге за музиканта Кіта Урбана, їй вдалося самостійно завагітніти і народити донечку. Але на цьому подружжя зупинятися не захотіло. Завагітнити ще раз актрисі ніяк не вдавалося, тому закохані звернулися за допомогою до сурогатної матері. І 6 років тому у них народилася чудова донечка Фейт. Сара Джесіка Паркер. Якщо Ніколь Кідман прихильники зрозуміли, то на Сару Джесіку Паркер полилася купа бруду. Мовляв, та просто боїться зіпсувати фігуру, тому і звернулась до послуг сурогатної матері. Першу дитину разом з чоловіком Меттью Бродеріком актриса народила сама. Але через те, що страшенно боялася, що може не виносити здорову дитину через свій вік, сурогатна мати народила Паркер близнюків Меріон і Табіта. Джесіка запевняє: «Не вірте, що я наняла сурогатну матір через страх зіпсувати фігуру. Ми обрали цей варіант, тому що саме він нам ідеально підходив». Тайра Бенкс. Відома модель Тайра Бенкс та її чоловік-фотограф Ерік Асла дуже вдячні сурогатній матері за новонародженого сина Йорка. Подейкують, що модель панічно боїться зіпсувати фігуру та втратити мільйонні гонорари. А ще через щільний графік молодої парочки їм не до народження дітей. Ох, цікаво, а як виховувати будуть? Елтон Джон і Девід Ферніш. Чому ця парочка звернулась до сурогатної матері, пояснювати не варто. Елтон Джон і Девід Ферніш стали щасливими батьками прекрасного хлопчика Захарія. Музикант розповідає, що поява дитини повністю змінила його життя. Той факт, що у нього немає матері, звичайно, розіб'є йому серце. Проте я ніколи не бачив дитини більш задоволеної життям, ніж мій син. І ви ніколи не побачите щасливіших батьків, ніж ми з Девідом. Кріштіану Роналду. А отут справжній шок. Ну як секс-символ, один з найбагатших спортсменів світу, Кріштіану Роналду не зміг відшукати достойної матері для своєї дитини? Британські таблоїди запевняють, що маму для його дитини знайшли в престижній клініці, і це нібито обійшлося йому у 12 мільйонів євро. І це тоді, коли тисячі дівчат все віддали, аби народити від нього за просто так. Як би там не було, та за словами самого Роналду, народження дитини зробило його більш серйозним і відповідальним. Вихованням Кріштіану молодшого займається сестра та мама футболіста. Що ж, нехай і їх дітки, і ваші ростуть здоровими та щасливими. Не пропускайте і далі зіркові сенсації, адже нам є чим вас здивувати.